Володимире, дивись, але не тільки в Україні вирішується багато питань. Наприклад, війна в Ірані. Ну, ми залежні від нафти, від ціни на все через паливо. І от Іран зараз відкинув ультиматум Трампа щодо негайного відкриття Ормузької протоки. Більше того, в Ірані попередили, що нанесуть удар по критичній енергетичній та водній інфраструктурі країн Перської затоки, якщо Сполучені Штати виконують свої погрози. Ну, мова про те, що Трамп заявив, що США вдарять по електростанціям Ірану, якщо протока залишиться заблокована. Але, знаєш, ніколи не буває все зрозуміло. Після того виходить Трамп і робить заяву. Війна між США та Іраном закінчується, пройшли дуже хороші перемовини між нашими країнами, аби закінчити ворожнечу. Я наказав зупинити удари по іранській енергетиці на 5 днів. Трамп. Відповідь іранських аятол. Не було ніяких переговорів з Трампом, він відступив через страх перед іранською відплатою. Це повідомляють іранські ЗМІ, пов'язані з корпусом вартових ісламської революції. Дивись, ну, я скажу, патова ситуація, тому що я казав, що Трамп може заявити, що війна закінчилася, він переміг, він вчора заявив, що Іран знищений. Що далі? Ну, тому що відверто ситуація не просто дивна, а вона патова. Які варіанти дій варто очікувати від США? Які сценарії ймовірні, що Ормузька протока залишиться заблокована, чи навпаки буде розблокована? Хоча відверто я у себе в ефірі вже казав, ну це навіть не це Сергій Ослендер казав і інші експерти, що велика вирогідність того, що до 1 квітня війна може просто бути зупинена. От просто зупинена і все. Що ти скажеш з цього приводу? Я не виключаю цього варіанту, бо мені теж мої джерела, які там перебувають, кажуть про те, що до квітня це питання буде зупинене. Тобто кожен оголосить себе переможцем в тому чи іншому вигляді. КСІР продовжують кошмарити регіон, тим самим переходячи все більше нелегальне становище всередині самого Ірану, бо в них там теж не все так просто, хоча аятола їхній, але контролювати країну їм дуже-дуже складно. Для Трампа ситуація кризова в тому, що це ж не випадково він вчора сказав, що все, з Іраном покінчено, я переміг, найбільший ворог – це демократи і ліві, ліваки, бо у нього вибори. І він сподівався, як йому порадили друзі, що це буде красива, успішна історія на кшталт венесуельської, чи сирійської, чи азербайджанської, але ну так не вийшло. Так не вийшло в силу різних міркувань, але насправді це дуже серйозний сигнал для усіх нас, що зі смертю Путіна нічого не закінчиться. Бо в нас і в Україні достатньо багато людей, які живуть ілюзією і її поширюють, що тут треба дочекатися смерті Путіна, і воно все якось буде краще. Ну, дочекалися смерті аятоли, знищення його. Стало краще? Ні. Гірше, поки насправді теж ні, але загроза, скажімо так, набула дуже чітких публічних рис. Я думаю, що один із ключових факторів, який тисне на якнайшвидше завершення цієї війни, це, власне, країни Затоки. Бо те, що відбувається зараз в Катарі, в Саудівській Аравії і в Об'єднаних Арабських Еміратах, нам важко уявити. Не в тому сенсі, що ми не знаємо, що таке війна. Як сумно жартують, що ми ніколи не думали, що Україна може стати Дубаєм, а тут, бачите, стало. А в тому сенсі, що еліта і правлячий клас цих держав чітко бачать ризики. Питання не в тому, щоб перемогти Іран. Питання в тому, що ціна цієї перемоги зі знищеною інфраструктурою цих країн буде надвисока. І зараз же лихоманить не стільки через перекриття протоки, бо, в принципі, можна піти в обхід. Трошки довше, трошки дорожче, але не порівняти з тими ризиками, які є. А питання в тому, що Іран цілеспрямовано вибиває інфраструктуру виробництва і нафти, і газу. А це вже має великий вплив. І це вже коштує величезних грошей. Той же ж Катар заявив, що їхня фабрика по газифікації виведена на мінімум декілька місяців з ладу. І вартість ремонтів $30 мільярдів. Це величезна сума. І це матиме величезну реакцію на ринок. Чи можна вірити конспірології, що це було спеціально все зроблено, щоб підтримати Росію? Точно ні.
Але Росія буде так само бенефіціаром в цій всій історії. І якраз Росія і Китай роблять максимально все для того, щоб цей корпус стражів ісламської революції і сам Іран продовжував цю війну якомога довше, бо це виснаження Сполучених Штатів, це виснаження Заходу, затягування в їх в регіон, де вони не мають потужних позицій і не дуже хочуть їх мати насправді. Тому тут я вважаю наймудрішою цій ситуації таки буде припинення просто бойових дій, якщо вдасться досягнути цього рішення. Це може подобатися окремим країнам, може не подобатися, але загалом це буде найкраще рішення і для нас. І знову ж таки чергова можливість для наших компаній зайти в цей регіон і стати надійними партнерами. Бо от той друг, який тебе підтримує найгірші часи, він лишається другом на дуже довгий час. І це треба пам'ятати. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Але дивись, війна в Ірані запустила кризу і в Сполучених Штатах. Ти сам сказав, там вибори дуже впливали. Якщо для Ізраїля це екзистенціальна війна, де питання виживання, Іран ніколи не приховував те, що хоче знищити Ізраїль. До речі, Ізраїль ніколи не казав, що хоче знищити Іран, але от для іранських Хаменеї та для їх аятол, для них було завжди от ця історія номер один. Це ідея фікс, навколо якої вони гуртувалися. Ну, треба ж безглуздим гуртуватися навколо чогось. Так от вони навколо цього. Але для американців це було дві історії. По-перше, це історія перемоги на виборах. По-друге, контроль за нафтою і вибиття цього кейсу з можливого зони впливу Китаю. Навіть скасували зустріч в Китаю Сі Трампа, тому що нема з чим їхати. Трамп та хотів їхати не просто як переможець, а як людина, яка має вплив, а Китай, як залежний від нафти, повинен був з ним говорити. І от зараз ми бачимо, що є криза вже і в Сполучених Штатах, які не отримали ані перше, ані друге. Більше того, лідер демократів у Палати представників Конгресу Джефріс закликав до зміни режиму в США. Трамп і республіканські екстремісти розпочали безрозсудну війну на Близькому Сході за власним бажанням. Ціни на бензин різко виросли, мільярди витрачаються даремно, а наша країна стала менш безпечною. Нам потрібна зміна режиму в Америці, заявив Джефріс. Трамп негайно відреагував. Швидко і, як завжди, в епатажному стилі. Тепер, після смерті Ірану, найбільшим ворогом Америки є радикальний ліві, дуже некомпетентна демократична партія. Це він написав в своїй мережі Трус. Скажи мені, будь ласка, цікаво, от що дає Трампу підстави думати, що Іран помер, я не знаю, кажу відверто. Але і сама риторика між двома партіями не дихає. Так от подібні заяви – це вплив виборів чи маркер реального напруження і конфлікту всередині політикуму США, який може вийти за межі політичних баталій? До чого це може призвести? У мене нещодавно була розмова з такими доволі серйозними американськими аналітиками і політиками, і деякі з них висловили дуже серйозне занепокоєння, що Трамп може привести Сполучені Штати до громадянської війни. Я дуже сподіваюся, що цього не буде, бо це найгірше, що могло би статися, і не тільки для наших американських друзів, а для всього світу, насамперед цивілізованої його частини. Але, безумовно, Трамп буде підвищувати радикалізацію. І непримиренних з обох сторін буде вистачати. Чи вистачить в когось сили волі, щоб це полум'я загасити вчасно? Ну, я дуже хочу на це покладатися. Бо, знову ж таки, цим великим корпораціям, що IT, що військовим, що іншим, всередині країни треба спокій. Бо вони живуть за рахунок фінансування, за рахунок державних програм, за рахунок державної підтримки. Так можуть робити експансію не лише в себе в країні, а по всьому світу. В умовах громадянської війни це неможливо. Але будемо бачити, як будуть розвиватися події. Безперечно, проміжні вибори до обох палат, вони мають важливе значення. Трамп може втратити владу в обох палатах. Він сам про це говорить відверто, і про це говорить Джонсон, що першим рішенням у разі отримання демократної більшості буде голосування за імпічмент Трампу. І це, мабуть, теж заслужено. Але треба не забувати так само іншої історії, що обидві палати – це переважно про бюджети.
голосування, затвердження, виділення програм. Це серйозний фактор, це важливий важіль. Але все одно execution, виконання – це Трамп і його команда. І очікувати якоїсь магії, що от навіть демократи перемогли і якимось чином структурують Трампа і його команду в більш позитивному сенсі, я би теж не став. Тому що в цьому випадку буде просто боротьба, буде протистояння. Ну, найпростіше, як нам це пригадати, як це було за часів Ющенка, Януковича, там чи Тимошенко і Кучми, там чи якихось інші такі паралелі історичні. Хоча це не сповна, бо це було таки боротьба тоді яскравих людей з малою кількістю команд і мовчазною підтримкою бізнесу з обох боків. А тут буде боротьба двох систем. Це набагато масштабніше. Thank you.